Привіт! Привіт! Сьогодні день пам'яті жертв Голодомору в Україні. І ми з тобою прочитали книжку Катерини Єгорушкіної, яка називається «Скриня». І видавці пропонують на своєму сайті запитання до цієї книги, щоб подумати більше на цю тему. Тому я так буду ставити запитання, як вони пропонують. А ти попробуй пороздумувати і дати відповіді на них, добре? Перше, як ти думаєш, чому в багатьох культурах дерево – це символ життя? Я думаю, що це тому, що дерево росте, на багатьох деревах ростуть квітки, а після того є фрукти, які приносять людям життя і здоров'я. Що на дереві життя є корінням, що стовбуром, а що гілками і листям? А коріння – це пращури, стовбур – це прадідусі, прабабусі, гілки – це батьки, а листочки – це діти. Ми робили так з тобою навіть наше родинне дерево, і там були схожі такі малюнки, так? Так. Для чого використовували скриню? Щоб ховати речі, щоб брати з собою, щоб тримати їх в безпеці. А що там зберігали? Сорочки, рушники, інший одяг, коштовності, гроші. А що є сучасним відповідником скрині? Де? Мабуть, банк або сейф. Це якщо гроші, а якщо одяг? Часто тумбочка під ліжком або рюкзак, якщо ви подорожуєте. Так, або шафа, так, які ми наші вишиванки так, тримаємо. Так, або шафа. Що забирали у людей? В деяких забирали все. В деяких забирали худобу, їжу, зерно. Так. Деяких взагалі життя забирали. От якраз і наступне запитання з цим пов'язане. Чому люди дозволили забрати у них найпотрібніше, тобто їжу, те, що допомагало їм жити? В яких обставинах таке могло статися? Вони не мали вибору. Не давай їжу, і тебе зразу п'ють. То тих людей, які забирали, була зброя, так? Так. Як ти розумієш із книжки вислів «Лихі люди не мудрі»? Ну, я думаю, що бути мудрим, ой, що бути лихим – це не мудро, тому що лихо завжди програє і в книжках, фантазії, і в реальності. Як страх стирає пам'ять? Інколи ти не хочеш щось пам'ятати, бо ти боїшся цього. Як поводиться людина, коли боїться? Як почувається за цих обставин? Панікує, хоче просто забитись в куток. Заховатись, так? Забитись у куток, заховатись, інколи взагалі хоче не жити. Страх може сковувати людину, так? Чи доводилося тобі дуже зголодніти? Прямо ж так дуже ніколи не доводилося. Найбільше це я пропустила вечерю або сніданок. Коли ти дуже голодний, про що ти думаєш? Про мій живіт. Про їжу, так? Щоб треба їсти. А чи могла ти думати про щось інше? Так, ну, мабуть, тому що ти не дуже тоді зголодніла. А як ти думаєш, чи люди можуть думати про щось інше, крім їжі, якщо вони, ну, дуже голодні? Я думаю, що це можливо. Себе відволікати якось? Так. Але це складно уявити, якщо ти не був на їхньому місці, правда? Так. Які можливості знайшли люди, щоб відродитися? Де шукали їжу і насіння? Пам'ятаєш, у книжці там настала весна, де вони шукали їжу? Так, вони підгрібали торішні картоплі. Знаєш, що можна було робити щось подібне хлібу із кореня кольбаби. Так. Може, у них десь було глибоко сховане насіння. Так, от в цій книжці, де було знайдене насіння? У маленькій тумбочці, у скрині. У скрині, так, у шухляці такі. Так. От, а ще, пам'ятаєш, там дітки, вони калину знайшли, лободу, кропиву, вони у ховрашчих нірках познаходили насіння, так? Так, можна дещо у лісі знайти, в полі. Як люди ставилися до їжі після голоду? Можливо, ти знаєш якісь історії про це?
Ну, я думаю, що вони її дуже шанували, дуже берегли, може, навіть ховали частину. Я знаю, що моя прабабуся була, срібала крихти хлібу із стола, і вона їх їла, а не викидала. Чи важливо пам'ятати про важкі часи? Я думаю, важливо, щоб не забути, і щоб пам'ятати, що людина може зробити. Яка людина? Зла. Угу. І що нам ця пам'ять дає, якщо ми пам'ятаємо, що зла людина може зробити? Це щоб ми боялися? Ні, це щоб ми були обережні, не стати такою людиною. Угу. І шанувати життя, так? Так. Оця книга «Дерево життя», вона якраз про життя. Що тебе вразило в цій книзі найбільше? Що тобі сподобалося? Мені сподобалось як порівняння, що лялі – це, що немовлята – це пуп'янки, тоді діти – це квітки, посеред тінейджери – це наче зелені фрукти, а є вже і спілі фрукти дорослі. Угу. Ну, мені сподобалось це порівняння, і потім, як каже, що багато дітей залишилося пуп'янками і квітами. Тобто автор не використовує слово «померли», так? Так. А вона от такими, такою символічною мовою говорить про це. Так. Дякую тобі за відповіді. І перед тобою є свічечка. Що це за свічечка? Це ми пам'ятаємо, що ми, українці, досі горимо, ми не вигоріли. Вони нас не змогли повністю знищити. Так. Ми дякуємо Богові, так, за життя. Так. І за те, що ми маємо.